Складна, дуже складна ситуація в Рівному, тим паче міський голова видав розпоряджень, тільки ті, які зареєстровані в місті Рівному, будуть приймати дошкільні заклади, бо він своїх кроків. По-перше, я перепрошую, так не можна. Так, ми ж за це теж... Так не можна, в нас вже є судове рішення з цього приводу, якщо треба, я звернуся як міністр до нього, в нас була подібна по Києву. Має реєструватись що... всі, хто можуть працювати у Рівному так само. Тому що люди, які працюють у Рівному, вони сплачують податки. У мене інша думка від Лілії Гриневич. Вона має право на свою думку. Ми знаємо, як вийти з цього положення, на відміну від Лілії Гриневич. Ми знаємо, що робити. В законі чітко написано, що ми можемо прийняти людину з села, якщо у місті є вільне місце. Я вас запевняю, що вільного місця в нас не буде. І це буде оформлено спеціальним документом. Всі, хто схоче приєднатися, ми дружньо приєднаємо свої обійми, зробимо все, щоб вони про це не пошкодували, і все, що в місті є, буде їхнє. Той, хто не схоче приєднатися, очевидно приймає рішення собі це все сам збудувати. Законом про місцеве самоврядування їхній тато і мама голосують за голову в тому місці, де живуть. І коли вони голосують, то голова їм обіцяє все це збудувати. За мене голосують мешканці міста Рівного. І очевидно, я буду робити все, щоб старатись робити все, щоб максимально зробити для тих, хто є моїми, хто мене обирає. А у них є свій селищний голова, який їм те все саме обіцяв, що я своїм. От він повинен це побудувати художню школу, побудувати музичну школу, спортивну школу, він це все обіцяв. Будь ласка, ми навіть і допоможемо, і нічого не маємо проти, як вони це все збудують. Але мені здається, що було б добре, якби ми це все використали разом. Для того є дуже простий шлях – об'єднатися в одну громаду. Ми нікого силою не заставляємо і не шантажуємо. Але очевидно, я ще раз прикладу максимум зусиль, щоб ті, хто мене обирає, жили максимально краще, наскільки я це можу зробити. Кажу про те, що знаю. Якби ви в Америці сказали комусь, що ви хочете повезти дитину на тому районі, де живете, вас би забрали в психіатричну лікарню.